Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт» в студії Олег Ендріксон. Три дні поспіль в ДЮСШ номер 5 проходила першість з баскетболу серед юнаків на призи баскетбольного клубу ветеранів «Юність». В підсумку змагань перемогу серед чотирьох інших команд вибороли баскетболісти з Нікополя, залишивши криворіжцям другу сходинку п'єдесталу. Відкрита першість ДЮСШ номер 5 з баскетболу серед юнаків 2001-2002 років народження стала неабиякою нагодою для юних баскетболістів чергове перевірити свої сили. Команди з Кривого Рогу, Нікополя, Києва та Лозової протягом трьох днів відчайдушно виборювали перемогу в кожній з ігор. Судді ж не стримували власні емоції, спостерігаючи за технікою гри лідерів команд, які, як на свій юний вік, проявили себе доволі професійно. В різних командах виділяються ребята своєю технікою. Очень интересно. В Никополе ребята 4 номер, 15. Очень видно, ведут игру. Очень хороший бросок того и того. И ребята думающие, что называется. Баскетбол – это вид спорта, который нужно максимально думать. Поэтому очень интересно наблюдать за становлением. Я видел в прошлом году этих ребят. З Лозової Харківської області до нас на змагання приїхали досвідчені баскетболісти з приватної команди «Восток». Тренуються вже 4 роки, тому на майбутніх суперників з Кривого Рогу поглядали трохи звисока, хоча відзначали давнішню дружбу з криворіжцями. Команди, які зібрані, тобто не просто як би так з'їхалися на турнір. Це давно тісні зв'язки дружні, баскетбольні. І тому так от граємо. Перед цим грали ми 2 роки всеукраїнську лігу. В этом году немножко по-другому решили на турнирах выступать. Никополь сильные были, но мы им, конечно, проиграли. Надеюсь, Кривому Рогу мы выиграем сегодня, так как техника у нас должна быть лучше. С командами этими мы ни разу не встречались, видимся впервые. Команды сильные, не расслабляться. Криворіжці ж, в свою чергу, давши слабинку в попередній грі, готувалися до серйозних атак суперника. Щоб тут був ігрок, ми повинні загнати м'яч в лицеву лінію. Це дуже важливо. Далі, є мальчик 12-й, який левша мальчик. Мальчик левша. Тому лева сторона у нього все время повинна бути закрита. Понятно? Команда ДЮСШ номер 5 – чемпіон області. Наступного року готується підкорити всеукраїнську баскетбольну лігу. Мы только отыграли с ними первенство области. Кстати, этот возраст у нас чемпионы области. Буквально проходили на днях 30-31 числа октября в городе Новомосковске. Вот. Они стали чемпионами среди 8 команд. Вчера команда немножко расслабилась. Вот. Я думаю, что сегодня они уже поняли свои ошибки и, надеемся, сейчас исправим. Такі турніри командам дозволяють набути ігрового досвіду. А можливими ці змагання стали завдяки старшим товаришам з баскетбольного клубу ветеранів «Юність», які всіляко намагаються допомогти молодому поколінню спортсменів. Перша наша допомога була в дитячій юношеспортивній школі. Це от табло, яке висить. Значить, ми разом з родительським комітетом і за средства нашого клубу відремонтували це табло, которое было сломано, сделали всю аппаратуру. На сегодняшний день мы выступили в лице спонсоров, которые предоставили призы, все грамоты. За підсумком трьох днів першості перемогу отримали гості з Нікополя. Другу сходинку посіли криворіжці. Бронзовим призером стала команда Лозової Харківської області. Хто в дитинстві не любив бавитись паперовими літачками, дехто професійно опановував мистецтво авіамоделювання. Це заняття у нашому місті набуває усе більшої популярності. Підприємства міста сприяють тому, щоб залучити до різноманітних секцій гуртків якомога більше дітей. Північний комбінат групи «Метінвест» ініціював проведення змагань з авіамоделювання. Як це було, бачила наша знімальна група. У приміщенні школи номер 110 відбувся відкритий кубок «Метінвесту» з авіамодельного спорту. Команди з різних районів міста прагнули довести свою майстерність і називатись кращими. Сьогодні по ініціативі інтерактивної лабораторії при підтримці Северного горно-обогатительного комбінату в Терновському районі состоявся перший відкритий кубок по авіамоделіруванню серед учащихся клубів юних техніків. Я рада, що інтерактивна лабораторія, проєкт, який ми відкрили зовсім недавно, росте і розвивається, і активізується. Прямим доказательством є сьогоднішнє наше мероприятие. Число учасників росте, любителі авіамодельного спорту, я думаю, що з кожним роком все більше і більше. Весной мы планируем провести весенний кубок, второй уже кубок.
Керівники позашкільних закладів, де малеча вивчає ази технічної творчості, переконані, що важливо проводити подібні змагання. Адже порівнюючи себе з іншими, юні авіатори прагнуть розвиватись. Це йде як підготовка до городських змагань, які будуть в декабрі місяці. Ось ці змагання плюс ось те, що я кажу, наша лабораторія дають можливість діткам далі розвиватися. Змістовне дозвілля школярів – одне із важливих завдань освітян. Тож подібні змагання вкрай важливі для різнобічного розвитку дітей. Ці змагання, як і ряд інших змагань і заходів, які проходять завдяки тільки підтримці північного комбінату, значить, на сьогоднішній день стали вже не тільки районними, а й загальноміськими. Вихованці позашкільних закладів з великим задоволенням приймають участь в цих змаганнях. І я вважаю, що такі змагання не тільки необхідні, але за ними майбутнє, тому що ми організовуємо дозвілля наших дітей, їхню зайнятість, їх розвиток творчого мислення і саме в технічному спрямуванні позашкільної освіти. Серед учасників – як новачки, так і бувалі техніки. Приємно, що хлопці адекватно оцінюють рівень своєї майстерності. Я займаюся цим не так давно, можна сказати, навіть я новичок. Я не рассчитываю на те, що я там займу якесь місце, ну, просто як хобі, воно цікаво. Интересно все это собирать, изучать, из-за чего оно так все планирует, летает. Есть много моделей, которые, ну, интересны. Даже, честно говоря, интереснее, чем автомоделирование. Мне это очень интересно. Занимаюсь я с первого класса. Вот. Мы делаем разные самолеты. Летом недавно участвовал на городских соревнованиях. По авиамоделированию запускал схематическую модель и выиграл второе место. У ведучого знайшлись теплі, підбадьорюючі слова для кожної з команд. А почесні гості бажали вдалих змагань. Тож на старт учасники вийшли в гарному настрої. А перемогу здобула команда клубу юних техніків Дзержинського району. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».